У мене врізка виходить десь в цій області, особисто моя. Сусіди через дорогу, вони били під дорогою, врізка відповідно десь локація і тут. Під гаражом йде труба в рукаві, труба в трубі. І виходять прямо на колонку, нема в мене ніяких поворотів. Ось так, виходячи з дому, у когось біля подвір'я одразу починається дорога. Чиїсь будинки розташовані на схилі, чиїсь в балці. Поруч можуть бути комунікації, газові труби, а також дренажна система. Люди бідкаються, що копати ями, а також встановлювати лічильники немає місця, а також це й небезпечно, за їхніми словами. Жителі Вільнянська зібралися у різних районах міста, аби з'ясувати, чому вони мають виносити лічильники обліку витрат води за межі своїх домоволодінь. Почалося в июлі місяці. Почалося це у липні минулого року. Прийшли із протоколом, що треба мені винести колодязь за межі двору. Кажу, я підписувати нічого не буду. А вони мені: ми вам відріжемо воду. Я питаю, які підстави для цього? Нічого не відповіли. Ось в мене всі квитанції є. Мені прийшли, нарахували по 995 гривень за воду. Я стільки не споживаю. Я побігла до водоканалу, а вони мені кажуть, що це за полив саду, що я крала воду. Але це неправда. Я витрачаю максимум до 2-3 кубів. Тут немає дерити яму, немає дозволів на це. Тим паче наша вулиця стоїть на руслі річки. У нас вода у дворах, в криницях, в підвалах. Хто її викачуватиме? Вільнянці розповідають, що оглядові ями на території їхніх домоволодінь в декого існують ще з 50-х років. А облаштувати новий колодязь нині коштуватиме близько 8 тисяч гривень, зазначають вони. Хто буде відповідати за їх сохранність? За сохранність щотчиків. Може любий залізти, обірвати пломбу, людям будуть опять насчитувати штрафи. Це раз. Во-вторых, як буде ця земля видаватися чи виділятися? На неї треба тоді оренду, хто її буде платити? Це комунальна собственность земля по вулиці. Хто буде платити за оренду цієї землі? Хто? Другий і останній вопрос. У нас всі пенсіонери, які отримують пенсію мізерну, за який счет люди будуть робити? Будинок від будинку 10, 15, 12 метрів. З двох сторон протягнута вода. Якщо почнемо рити колодці оці ставити, це буде колодець на колодці. Не помістяться вони, це тоді треба робити сплошний тунель. За словами міського голови Вільнянська Наталії Мусієнко, щодня надходить близько 15 скарг від людей щодо цієї проблеми. Відповідно, повернутися до КП водоканалу Запорізького змоги вже немає. Перейти на свій водоканал – це була теж одна із можливостей, так? Переведення. Але переведення це було неможливо в зв'язку з тим, що наша громада не має ніякої техніки абсолютно для того, щоб працювати на тих же поривах, на всьому цьому. Міський голова Вільнянська зазначає, що була ухвалена міська програма з надання допомоги малозабезпеченим верстам населення для обладнання нових оглядових ям та встановлення лічильників. В середньому 5-10 тисяч необхідно витратити на встановлення саме лічильника. На виїзд його. А загалом, який бюджет цієї програми? Я маю на увазі там 50 тисяч, 100 тисяч? 50 тисяч. 50 тисяч, тобто? 50 тисяч, але це програма, яка має право розширятися. При необхідності будемо додавати ці кошти, тому відповідь, 50 тисяч, так, є на перший час, якщо будуть звертатися люди, а потім будемо додавати, будемо допомагати. Загальна заборгованість жителів міста за водоспоживання складає близько 5 мільйонів гривень, зазначив генеральний директор комунального підприємства облводоканалу Сергій Басанський. Коли учетний прибор стоїть на території домовладіння, коли лічильник стоїть на території домовладіння, якась частина приватного водоводу, вона не обліковується. Наприклад, є вулична водопровідна мережа, є абонента. Згідно закону про комерційний облік, то лічильник має бути встановлений в місці приєднання. Якщо лічильник стоїть на приватній території, то він вже вважається не комерційним, а розподільчим. Ми пропонували, аби мінімізувати затрати, в один метровий колодязь встановлювати 3-4 лічильники. За словами юриста Сергія Панцакова, в даній ситуації споживач або погоджується, або надає пропозиції про встановлення лічильників в іншому місці. Законом України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання визначено, що
Пункти обліку встановлюються якомога ближче до врізків центральних водогін. При цьому зазначено, що встановлюються такі пункти на території споживача безпосередньо. Вона пропонує визнати ці прилади обліку, які вже встановлені, як вузол комерційного обліку, щоб водоканал просто погодився з тим, що ну, дійсно вже це є і немає необхідності повторно десь щось встановлювати. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.